Кредитна спілка «Єднання через природний закон» відома не тільки марганчанам. 14 квітня відзначила 17 років з дня реєстрації і майже 19 з дня ідеї успіху. Простір любові, світла, натхнення, щирості, наполегливої праці з повагою до людей. З такою мрією ми втілюємо у життя наше бажання жити і працювати разом. Нас називають фінансовий і душевний лікар, каса взаємодопомоги, паличка-виручалочка. Я в кредитном союзе с первого дня основания. Был Николай Васильевич Слинченко, Кузов, и я четвертая. Уже 15 лет я с кредитным союзом. В общем, я очень довольна. Это как вторая моя семья. Я больше 10 лет являюсь членом спилки во главе с Трифоном Николаем Васильевичем. Девочки здесь очень душевные. Приходишь с улыбочкой, всегда встречают и провожают с улыбкой. И вот сколько я брала кредитов, всякие были, так сказать, ситуации дома, вынуждена была. И точно как эта копилочка называется. Паличка-виручалочка. Выручалочка, да. Потому що іначе муж болів і брат, то прийдеш за 15-20 минут, дівчатки, раз-два все оформили. І проценти тут доступні. І що ще мені подобається, графік. Удобний, розписаний конкретно. І от приходиш там в течение 2-3 днів, де в мене, я прийшла спокійно, заплатила, я знаю, через місяць я прийду, опять же заплачу те, що положено. Трофименко Валентина Іванівна, являюся членом кредитної спілки з дня заснування. Я вітаю Ніколая Васильовича зі святом, весь колектив, дівчаток, дуже гарні працівники. Бажаю їм гарного здоров'я, натхнення в роботі і теплоти в обслужуванні клієнтів нас. Це класична кооперативна система саморегульованих кредитних спілок взаємодопомоги сільгоспвиробникам, вчителям, медичним працівникам та простим громадянам нашої країни. Це копіткий шлях професіональної співпраці, комфортного, високоякісного обслуговування клієнтів, гармонійного і безконфліктного управління, щоденною посмішкою і гарним настроєм. За цей час ми створили 25 робочих місць з професіоналами-однодумцями, об'єднали більше 5 тисяч громадян у Дніпропетровській області для взаємного фінансування і маємо більше 30 мільйонів гривень в активах спілки. Цьому становленню та розвитку сприяли як внутрішні, так і зовнішні аспекти. Внутрішні – це правління, наглядова рада, ревізійна комісія. Зовнішні – це президенти України, регулятори, міжнародні проекти підтримки з Канади, USAID, США, Польщі, Євросоюзу та Всесвітньої ради кредитних спілок. Це також створені нами асоціації та укси кредитних спілок в Україні, фундамент, закладений фахівцями, засновниками Миколою Валентиною та Сергієм Трифоновим, Світланою Стукало, Володимиром Слінченко, Юрієм Трубчанідовим, Галиною Гармаш, Людмилою Сосєдко, Іваном Будовським, Сергієм Куренію, Олексієм Костенко, Ніною Стукало, Галиною Гармаш, Сергієм Бабушкіним, Андрієм Гредіним, Анатолієм Личманом, Наталією Гураздою. Депутати, працівники гірничо-збагачувального комбінату, медики, підприємці, сільгоспвиробники, ветерани праці – всі ми в єдиному полі усіх законів природи допомагаємо один одному із девізом «свій до свого по своє» та формулою Ейнштейна, де енергія істини Всесвіту, любов, світло у квадраті. Її неможливо виміряти, її можливо тільки відчути в миттєвостях щастя, блаженства та просвітлення. Тільки через любов ми знаходимо сенс життя, допомагаючи один одному та сотворенню нової цивілізації. Хай світло, сонце, вода, родюча земля надихають нас на мирне і щасливе життя. Голова правління кредитної спілки Микола Трифонов щиро вдячний своєму колективу за те, що впродовж багатьох років діяльності спеціалісти вміло поєднують свої професійні якості і щирим відношенням до людей. А шановні клієнти приходять до них не тільки за фінансовою допомогою, але й за особливим ставленням. Такий прийом можливий тільки в кредитній спілці «Єднання через природний закон», яка працює для вас. Микола Васильович, ваша думка щодо секрету успіху? Історія успіху, як вона продовжується у вашій професійній справі? Вся природа успіху залежить від нас, від нашої особистості. Розвиток людської особистості – це основне. І от у 2001 році у нас була можливість, знаючи технічну справу, яка дала можливість мені пройти шлях більше 25 років у гірничо-збагачувальному комбінаті, вийти на рівень духовних знань. І тут якраз стиковка така духовного і
фізичного, матеріального єдності дала можливість створити таку гарну організацію, касу взаємодопомоги, таку паличку-виручалочку, де ми допомагаємо друг другу, залежно від розвитку, залежно від своїх здібностей. У когось є гроші, комусь вони потребують ці гроші, і ми якраз у єдності доповнюємо друг друга. Таким чином, з 2001 року ми почали думати, благодаря Слінченко Володимиру Юрійовичу, над цією ідеєю створювання кредитної спілки, і за 2 роки ми її організували, провели засновницькі збори. Тому історія успіху, як і любого підприємця, як і любого сільськогосподарського виробника, в якому ми зараз бачимо успіхи. І я задоволений тим, що проєкт КЕП, який очолює Єва Сержинська, він дуже гарно зараз втілює в життя всіх успішних наших сільських виробників для того, щоб показати, що у нашій Україні є люди, які хочуть її створити, які хочуть її зробити багатою. Тому і наша спілка, допомагаючи ближньому, допомагає собі. За цей період ми приймали участь у багатьох міжнародних проєктах, у тому числі канадському проєкту, Євросоюзу, ТАСІС, американських проєктах, Агроінвест, а зараз проєкт КЕП, де ми навчаємося, де нас навчають, і ми раді тому, що ми не одні, ми в єдності з проєктами, в єдності з сільгоспвиробниками, в єдності з підприємцями працюємо для блага нашої України.